Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишите коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. У вільному доступі з'явилися перші фотографії з французькою високоточною реактивною установкою військових України. Фотографію з реактивною установкою показав український військовий. У листопаді міністр оборони Франції повідомив, що до України доставили дві реактивні системи залпового вогню. Французький РСЗВ – це модернізація реактивної 12-зарядної установки М270 на гусеничному шасі. Модернізовані установки призначені для застосування ракет М31 GMLRS. Крім того, у пусковій установці впроваджено електричні приводи наведення замість гідравлічних та покращено бронювання кабіни екіпажу. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки офіційно розкрило вміст списку нової оборонної допомоги Україні. У новому пакеті допомоги буде одна батарея зенітно-ракетного комплексу «Петріот» із ракетами. До складу нового пакету допомоги також увійшли боєприпаси до реактивних систем залпового вогню М142 «Хаймарс», 500 артилерійських снарядів калібру 155 мм з точним наведенням, 10 120-мм мінометних систем та 10 120-мм мінометних снарядів, 10 мінометних систем калібру 82 мм, 10 мінометних систем калібру 60 мм, 37 неназваних бронемашин, 120 бронемашин «Хаммер», неназвана кількість протирадіолокаційних ракет «Харм», неназвана кількість високоточних авіаційних боєприпасів, понад 2700 гранатометів, протипіхотні міни, підривні боєприпаси та обладнання, прилади нічного бачення та оптика, тактичні захищені системи зв'язку, бронежилети та інше польове спорядження. Президент Франції Еммануель Макрон повідомив про передачу Україні раніше анонсованих зенітно-ракетних комплексів «Кротал», як він сказав. Останніми днями Франція надіслала Україні більше зброї, ракетних установок, «Кротал», обладнання понад те, що ми вже зробили. Також він анонсував збільшення військової допомоги Україні в 2023 році, як сказав президент Франції. Ми також працюємо з міністром Збройних сил, щоб мати можливість знову доставити корисну зброю та боєприпаси в першому кварталі 2023 року, щоб українці змогли захистити себе. Макрон додав, що заплановані поставки включають самохідні артилерійські установки «Цезар». Однак точної кількості озброєння, яке планують передати, він не назвав. Заявлено, що дальність ураження цілей цим зенітно-ракетним комплексом складає до 10 кілометрів, а висота ураження – до 5 тисяч метрів. Зауважується, що ЗРК «Кротал» дуже ефективний саме проти БПЛА та дронів. Фінляндія готує новий пакет оборонної допомоги для України. Про це заявив президент країни. Він наголосив, що підтримка українських сил має продовжуватися доти, доки не настане мир, на який заслуговує Україна. Минулого місяця Міністерство оборони Фінляндії повідомило, що передає Україні вже 10-ту партію оборонної допомоги. Її вартість становить 55,5 мільйонів євро. Тоді ж в оборонному відомстві підкреслили. Станом на листопад загальна вартість переданої Україні допомоги становить 160 мільйонів євро. Зазначимо, з відкритих джерел відомо, що українські військові використовують осколкові гранати М50 фінського виробництва, а на озброєнні територіальної оборони були зафіксовані фінські зенітні установки. Також військові сили оборони України використовують фінські бронетранспортери та міномети калібру 120 мм. Український виробник безпілотників отримав дозвіл на експлуатацію своїх апаратів в Збройних силах України. Компанія пройшла сертифікацію та отримала дозвіл на експлуатацію двох своїх безпілотних авіаційних комплексів. Відомо, що перший безпілотний літальний апарат компанії має корисне навантаження 80 кг. Характеристики безпілотника – крейсерська швидкість 100 км на годину, злітна вага 170 кг у полі зору до 3 км, поза зоною видимості – понад 30 км. Своєю чергою другий БПЛА української компанії має корисне навантаження 300 кг. Безпілотник пропонувався клієнтам як літак-кур'єр для доставки посилок зі швидкістю у 150 км. Ймовірно, його будуть використовувати для доставки вантажів на позиції військових.
В Україні налагодили виробництво розвідувальних дронів, зав'язаних у комплекс. В одному такому комплексі передбачено 5 дронів українського виробництва, які значно дешевші, хоча за своїм функціоналом не поступаються іноземним. Розмір такого дрона складає всього 4 дюйми. Виготовлені безпілотники є результатом роботи колективу і доволі складних виробничих процесів, які займають кілька тижнів для створення апарата. Також розробники цих БПЛА відкрили школу для навчання пілотів безпілотних літальних апаратів. Одна з областей України отримала 9 нових шкільних автобусів українського виробництва. Їх закупили за державну субвенцію на суму майже 19 мільйонів гривень. Загалом в області шкільними автобусами користуються приблизно 10 тисяч дітей. Начальник обласної військової адміністрації вже вручив ключі від автотранспорту. До державного бюджету України надійшли грантові 2 мільярди доларів із цільового фонду Світового банку. Про це повідомили у прес-службі Міністерства фінансів України. Зазначається, що це вже другий транш із гранту загальним розміром 4,5 мільярда доларів. Кошти надані Сполученими Штатами Америки через цільовий фонд Світового банку. У рамках проєкту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Залучене грантове фінансування буде спрямовано на забезпечення пенсійних виплат та заробітних плат працівникам цивільного захисту, оплату медичних послуг за програмою медичних гарантій. Азербайджан допоможе Україні у постачанні електротехнічного обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України. Міністр енергетики України провів телефонну розмову з міністром енергетики Азербайджану. Під час розмови сторони приділили увагу ситуації в українському енергетичному секторі. Сторони домовилися про співпрацю для допомоги українському енергосектору, зокрема у постачанні електротехнічного обладнання. Україна та Австрія посилять співпрацю у сфері цифровізації та обміняються досвідом електронного урядування та розвитку цифрових стартапів. Зазначається, що Українське міністерство цифрової трансформації і Федеральне міністерство фінансів Австрії підписали меморандум про співробітництво у сфері цифровізації. Цей документ допоможе посилити співпрацю та обмінятися досвідом у розбудові цифрової держави. Також сторони обговорили співпрацю країн у сфері цифрової трансформації та обмін досвідом у сферах доступу до швидкісного інтернету, електронного урядування, цифрових стартапів, а також потреби телеком-сфери. Австрія заявила про готовність найближчим часом виділити допомогу для підтримки наших сервісів та цифрової інфраструктури. Велика Британія виділила 5 мільйонів фунтів на підтримку енергосектору України. Про виділення допомоги стало відомо після зустрічі української влади з міністром закордонних справ Британії. Ці кошти – перша частина траншу від Британії. Крім того, представники України та Британії обговорили механізми конфіскації заморожених російських активів та їх спрямування на відновлення України, а також впровадження інструменту страхування військових ризиків, у чому зацікавлені інвестори та страхові компанії. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску!